3 листопада трапилось дві пожежі. У селі Зарубинці під Волочиського району загорілась господарська будівля одного з приватних господарств. Майно пожежникам вдалося врятувати. Інша пожежа того ж дня трапилась на автодорозі під Гайці-Козова, села Криве Козівського району. Там загорівся вантажний автомобіль. Вогонь знищив електропроводку та 6 автошин. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють. Із таких резонансних подій практично не було. Пожежі звичайні рядові. Те, що згоріли два автомобілі за вихідні, це автомобіль марки ВАЗ 2101, він мав необережність згоріти повністю. І в свою чергу горів вантажний автомобіль, але там збитки не такі вже серйозні, там згоріли тільки самі покришки та проводка даного автомобіля. У Тернополі 4 листопада трапилось три пожежі. На вулиці Київській, 9, виникло коротке замикання електрощитів одночасно на двох поверхах будинку. Пошкоджені стіни будинку, стелі та електролічильники. Старі меблі та сміття загорілись між 8 та 9 поверхами того ж дня у 3 будинку на вулиці Петлюри. А сьогодні вночі на вулиці Глибока, 23, згоріла рекламна вивіска тату-салону. У районах області 4 листопада горіли господарські будівлі. Зокрема, у селі Хомівка Зборівського району вогонь знищив стелю стодоли. У селі Бриків Шумського району пожежа виникла у господарській будівлі. Згоріло 1,5 тонни сіна. За ці вихідні трапилось дві пожежі в господарських будівлях. І з цих двох пожеж збитки, в основному самі збитки віднесуть, це згоріло грубі, це згоріло сіно, солома, тобто грубі корми, заготовлення на зиму, які зберігались на дахах. Взагалі би не радили не зберігати там грубих кормів. В зв'язку з тим, що вони швидко розгораються, а звісно, в свою чергу по горищах йдуть і проводки, йдуть і вентиляційні канали, тобто димоходи. 4 листопада у селі Шумбар Шумського району горіла трансформаторна підстанція. Вогонь знищив трансформатор. Однією з найскладніших за минулий тиждень, розповідають рятувальники, була пожежа, яка виникла 1 листопада в селі Крогульці Гусятинського району. Там горіла будівля на площі 550 метрів квадратних. Небезпеку становили 8 газових балонів, які знаходились всередині і в будь-який момент могли вибухнути. Пожежу гасили 3 автоцистерни та більше десятка рятувальників.